203-ю річницю з дня народження Тараса Шевченка сьогодні відзначає Україна і весь світ. Його поетична і живописна спадщина це найпотужніше надбання української культури. Цього дня скрізь, де живуть українці, до пам'ятників Кобзареві несуть квіти, з визначної нагоди влаштовують поетичні вечори та читання творів. Сьогодні президент України вручив національні премії імені Тараса Шевченка. Чотирьом лауреатам у номінації література відзначили Івана Малковича за книгу поезії Подорожник з новими віршами. Миколу Малишка у номінації. І візуальні мистецтва за скульптурний проект Лінія Богдана Фроляк отримала премію за симфонію Праведна душа, хорову кантату Цвіт і музичний твір Присниця сон мені у номінації «Кіномистецтво» нагороджено Степана Коваля за анімаційний серіал Моя країна Україна. Цьогоріч розмір премії складає 240 тисяч гривень. Під час церемонії Петро Порошенко зокрема заявив, що запропонує депутатам запровадити квоти на українську мову в ефірах телеканалів. Зараз там частка державної є неприпустимо малою, зазначив президент.